Щоб скласти пробний тест онлайн, учень відкриває особистий кабінет на сайті Центру оцінювання якості освіти. На сторінку завантажений зошит з завданнями та бланки відповідей. Роздрукував свої 16 аркушів Єгор Волощук. Українська мова та література – один з предметів, які хлопець складатиме на основній сесії. Я зареєструвався, щоб перевірити свої знання, звернути увагу на проблемні питання. Якщо щось не знаєш, щоб був час підготуватися. Я займався додатково, ходив на курси, і я вірю в свої сили, що я це зроблю і все буде добре. На виконання завдань в учнів 3 години, як під час основного ЗНО. Усього 58 завдань. З 1 до 33 завдання з української мови, далі – література. Минуло півгодини, Єгор закінчив 20 завдань. До 20-го питання складним були вибрати точну відповідь, бо 5 варіантів відповіді і вони тебе заплутують. Треба звернути увагу на рід іменників і повторити правопис слів іншомовного походження. Ось, наприклад, в 20-му завданні треба знайти відокремлене значення, не можна замінити підрядну частину в реченні. Тут 5 варіантів відповідей, і для мене було тяжко розібрати це речення і знайти саме відокремлене значення. Окрім української мови, хлопець складатиме пробне ЗНО з математики. Планує вступати до Одеського вишу на спеціальність логістика. Навчається хлопець в Миколаївському юридичному ліцеї. Допомагала йому готуватися до ЗНО вчителька української мови та літератури Оксана Борисовець. Консультації з предметів у закладі ще тривають. Сьогодні вони складають ЗНО, пробне ЗНО в онлайн-режимі. Вони самі перевіряють, самі спробують свої сили і визначать, які ще є прогалини. І, звичайно, у нас постійно на зв'язку вчителі, зокрема на платформі Zoom, продовжують працювати і надавати консультації у відповідний час і відповідні дні протягом тижня. І вони можуть звернутися за консультацією до вчителів, щоб вони подали ще їм, ще раз пояснили матеріал, де є ще прогалини. Усього на пробне ЗНО з української мови та літератури на Миколаївщині зареєструвалися 5493 людини. Після закінчення завдань учень має заповнити електронну форму для внесення відповідей та надіслати на перевірку. Ця електронна форма буде працювати з української мови до завтрашнього дня, до кінця дня. Тобто сьогодні і завтра учасники, які складали українську мову, мають можливість внести ці дані в електронну форму. Така ж сама процедура передбачається і в середу, 17 червня. Чи повернуть учасникам ЗНО гроші за пробний іспит, Максим Кирпенко не знає. За його словами, це рішення приймається на рівні Міністерства освіти і науки України. Середня вартість участі – 145 гривень за один предмет. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.